Доброго ранку, 7.30. До вашої уваги на ЮА Поділля випуск новин четверга, 17 жовтня. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Дві дорожньо-транспортні пригоди сталися за ніч в Хмельницькому. Старший інспектор патрульної поліції в області Людмила Чернилевська повідомляє, в одній із них є травмовані. Скільки та якого ступеню важкості люди отримали травми, поки не повідомляють. За словами інспектора, за ніч в обласному центрі виявили 7 водіїв з ознаками алкогольного сп'яніння. Порушень правил дорожнього руху поліцейські зафіксували 72 випадки. У Хмельницькому на службу 102 надійшло 63 виклики. Одна дівчинка народилася сьогодні вночі в Хмельницькому перинатальному центрі, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Юлія Кирилюк. Вага дівчинки – 3 кг 450 грамів. Соляну кімнату планують облаштувати в Летичеві. Про це розповів Летичівський селищний голова Ігор Тисячний. За його словами, вартість проєкту – 200 тисяч гривень. В цьому році ми будемо це робити, в нас є така тристороння угода, це інвестори. Мої старости готові, що ми в Летичеві, я думаю, ми свого бюджету знайдемо кошти. І тристороння, і соляну кімнату обов'язково зробимо, тому що це потрібно для дітей, для старших людей. 8 вулиць перейменували у Хмельницькому. Про це розповів голова топонімічної комісії, секретар міської ради Михайло Кривак. За його словами, рішення про зміну назв вулиць ухвалили депутати на черговій сесії міської ради 9 жовтня. Міський голова запропонував вулицю Жванецьку перейменувати на вулицю Героя російсько-української війни Дмитра Іваха. Це було його подання. Топонімічна комісія запропонувала 7 вулиць перейменувати. Це були наші пропозиції топонімічної комісії, які ми напрацювали ще у кінці 15-го, на початку 16-го років, коли ми, крім списку декомунізації, запропонували ще список дерусифікації нашого міста. Дані в документації на житло змінюють тільки в разі його купівлі-продажу, додає Михайло Кривак. Потрібно звернутися у бюро технічної інвентаризації. В них є це розпорядження 2016 року, в них проведені вже зміни в реєстрах, вони тільки внесуть зміни у технічну документацію і все. Можна жити із старою адресою у паспорті і тільки звернувшись в управління реєстрації на Грушевського 86 можна отримати нову відмітку, але всі зміни в усіх реєстрах відбулися з старої назви на нову, люди незручності не відчули. Перейменували наступні вулиці: Максима Горького на Ніну Янчук, Олександра Грибоєдова на Миколи Сікори, Декабристів на Левка Лук'яненка, Зою Космодем'янської на Василя Вишиваного, Івана Мічуріна на Миколи Тарнавського, Антона Одухіна, Івана Піддубного, провулок Володимира Маяковського на Другий Кам'янецький. Таблички змінюватиме управління житлово-комунального господарства за кошти з міського бюджету, додає Михайло Кривок. Шкільний радіовуз створили в Солбковецькому закладі загальної середньої освіти 1-3 ступенів Ярмолинецького району за кошти громади. Авторка ідеї – старшокласниця Діана Веремчук. Зі слів директорки школи Наталії Ткачук, вона та бібліотека допомагали Діані Веремчук написати проєкт зі створення радіовузла і подати його на конкурс «Юніор Старт», оголошений сільською радою в минулому році. На конкурс школярі громади подали 18 проєктів, розповідає Солбковецький сільський голова Сергій Когут. Виграшних проєктів було 6, ми розіграли 60 тисяч, по 10 тисяч на кожен проєкт. Цього року плануємо вже розпочати другий етап конкурсу мікропроєктів, ну і будемо звертатися до депутатів за виділенням дещо більшої суми. Тому що воно реально працює, воно захоплює дітей, воно захоплює і не тільки дітей, воно показує громаді можливості реалізації власних ідей на користь громади. За виграні на конкурсі гроші школярі купили необхідну для роботи радіовузла техніку і тепер на перервах передають оголошення, прогноз погоди, пісні українських і зарубіжних виконавців, а в школі скоротили кількість лінійок. Діана Веремчук каже, її ідею підтримали й інші старшокласники, які працюють в редакції шкільного радіо. 10 тисяч. Але я думала, що більше буде, але вклалися, якраз все було добре.
Спочатку я думала, що ніхто не захоче з цим займатися, бо одна я би не справилася з цим всім. Але потім ця групка людей, вона мені допомогла з цим, вони мене підтримали. І ми почали все більше і більше з цим займатися. І вийшло, я дуже сильно рада. Репортаж про реалізацію інших молодіжних проєктів в Солопківцях ви побачите о 8-й годині. На цьому ми з вами прощаємося, зустрінемося за півгодини.